Майже 5 гривень за одне яйце. Суд повністю задовольнив позовну заяву прокуратури про незаконне завищення цін на продукти для дитсадків. Про це повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Угоду про поставку товарів уклали наприкінці травня минулого року. Відтоді між департаментом освіти, Черкаською міською радою та постачальником договір переукладали ще кілька разів. І до кінця минулого року вартість продуктів харчування для дошкільних закладів зросла більш як удвічі. За рішенням суду укладені додаткові угоди визнані недійсними. Відтак, підприємство, що фігурує в справі, повинне повернути надлишок коштів за яйця першої категорії. А це понад 100 тисяч гривень.